державної адміністрації щодо підтримки розвитку сільських територій, зокрема підприємництва на селі. В області 2016 року діяла програма розвитку та підтримки аграрного комплексу Полтавщини на період до 2020 року. Програма була сприйнята сільгоспвиробниками, що ще раз було підтвердження на останньому зібранні фермерів за вашою участю, Олег Васильович. Департаментом агропромислового розвитку забезпечилась постійна співпраця з депутатським корпусом обласної ради, органами державної влади та місцевого самоврядування в процесі впровадження програми. За ініціативи департаменту неодноразово вносили зміни до напрямків підтримки селян, що завжди знаходили підтримку депутатів обласної ради. Про хід виконання програми регулярно інформувалася громадськість. Фактично на фінансування програми було використано майже 26 мільйонів гривень з обласного бюджету і залучено 3,5 мільйона гривень з місцевих бюджетів та інших джерел. Всього в програмі прийняло участь 69 фермерських господарств, 15 фізичних осіб-підприємців, 648 особистих селянських господарств. За час дії програми створено 204 нових постійних робочих місця та понад 350 сезонних. Підтримано 524 сімейних ферми, покращення продуктивності худоби, умови утримання та якості виробленої продукції, збільшення їх доходів.